Доброго вечора, шановні миколаївці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Лісничі з усієї Миколаївщини мітингували під облдержадміністрацією. Як вони зазначили, в галузі назріває соціальна катастрофа. Докладніше у випуску далі. Подавали в чесні руки ліси. Ці заглот вирізали все, а тоді кажуть, бо ми не можемо справитися, і віддали назад. Отаке, напевно, і нас все. Через сильні пориви вітру на багатоповерхівку впала стара тополя. Мешканці будинку обурені, адже неодноразово звертались до департаменту ЖКГ. Чим все закінчилось, знають наші журналісти. Будуть проведені роботи, ви в очереді, нету денег. Якщо треба, все в письмах є записано. Бути чи не бути крематорію в Миколаєві – це та інші питання розглядали на засіданні постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Підняли цей питання, починаємо питатися просто озвучувати. Ні, місця зовсім не знаю, ми не планували, я не знаю, ні себестоїмості, я не смотрел, хоча в інтернеті маса проєктів є. Тож до подій. Лісничі з усієї Миколаївщини мітингували під облдержадміністрацією. Вимагають відмінити рішення Кабміну щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року. Адже це згубно для лісництва в цілому. Мітинги лісників – акція всеукраїнська, адже реформування торкнеться всіх регіонів країни. Як зазначають представники лісництв, в галузі назріває соціальна катастрофа. Не дивлячись на численні звернення профспілки до всіх інститутів влади, фінансування лісогосподарських робіт на півдні та сході України і нині не відновлене. Не обговорення з громадськістю. Тобто до цього часу, біля 2 років, обговорювалося з громадськістю, з науковцями, з фахівцями стратегія реформування лісового господарства. Але цю стратегію до уваги не взяли, а взяли якусь стратегію, яку надали Міністерство Мінагрополітики, яке в підпорядкуванні якого знаходиться Держлісагентство. Рішення Кабміну щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року для працівників галузі стало сюрпризом. В цій стратегії було написано, що ліса можуть віддаватися в концесію. В цій стратегії було вже написано, що ліса можуть бути приватизовані приватними особами. І плюс ще до цього реорганізація та ліквідація лісосховських підприємств. Лісничі розповідають, подібна практика була запроваджена в інших країнах та побоюються, що закінчиться так само – провалом. Така практика була вже у Прибалтиці, чи в Естонії, чи в Латвії. Там теж подавали в чесні руки ліси, ці заглот вирізали все, а тоді кажуть, бо ми не можемо справитися, і віддали назад. Отаке, напевно, і нас жде. За останні 2 роки штат працівників лісового господарства зменшився на 45%. Тож наразі догляд за територією здійснювати важко, розповідають лісничі. У мене Вознесенський район, обхід, який я обслуговую, почти пів району. Все розкидано, і це треба все обскакати, як то говорить, об'їхати. А на чому? Свій транспорт, бензину нема, нічого нема. Отже, головні вимоги лісників – відміна рішення Кабінету міністрів України щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року. Відмова від створення єдиного лісогосподарського підприємства. Унеможливлення приватизації державних лісогосподарських підприємств. Валентина Гурова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. У середмісті Миколаєва велика пожежа. У Заводському районі зайнялись промислові приміщення. Для гасіння задіяли 9 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. Сигнал про пожежу надійшов о 15:56. Площа горіння – понад 200 квадратних метрів. Про це повідомили в прес-службі Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Також зазначили, що складність гасіння в тому, що загоряння відбулось на так званій безводній дільниці. Через це воду доводилось підвозити окремо.
І далі до подій. У Миколаєві через сильні пориви вітру на багатоповерхівку впала стара тополя. Мешканці будинку обурені, адже з приводу саме цього дерева неодноразово звертались до департаменту житлово-комунального господарства. Чим все закінчилось? Далі. Висота тополі понад 20 метрів. Дерево впало о пів на сьому ранку, чим розбудило мешканців будинку. Постраждалих немає, проте гілки пошкодили балкони та вікна на верхніх поверхах. Я в 6 часов проснулась, услышала треск. Слушайте, а я блины как раз на кухне жарила, а на 8 этаже я мужу говорю, слушай, такой ветер, баки падают, такой ветер переворачивает. Он, какие баки, сама ты бак. Посмотрели, а это дерево падает, 6 часов на моих глазах. Мешканці будинку номер 58 по вулиці Шосейній розповідають, дерева у цьому дворі падали і раніше. Перше звернулись з цього приводу до департаменту житлово-комунального господарства навесні поточного року. Я обратился, ну, с вопросом, что о снесении. Вот они мне прислали акт, что все обследовали, будут проведены работы. Проте жодних робіт так і не було виконано. В листах з департаменту житлово-комунального господарства мешканці будинку отримували обіцянки. Будут проведены работы. Вы в очереди. Нету денег. Если надо, все в письмах есть записано. Близько 14-ї години дерево розпилили та прибрали. Проте мешканців будинку хвилює питання, коли вирішать проблему з іншими старими похиленими деревами у дворі. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Бути чи не бути крематорію в Миколаєві – це та інші питання розглядали на засіданні постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Про важливість питання щодо будівництва крематорію у місті або в області нагадали громадські активісти. Підняли цей питання і починаємо питатися просто озвучувати його. Ні, місто совершенно не знаємо, ми не планували, я не знаю ні себестоїмості, я не смотрел, хоча в інтернеті маса проєктів є. Там делали даже в Фейсбуке голосование, ну, чтобы узнать мнение народа. Ну, голосование это показывает, что, в принципе, там из 300 проголосовавших 295 за. Причем, что мы же не предлагаем, что это только один выход к крематорию. Это как вариант решения этой проблемы. Вивчити це питання депутати доручили директору комунального підприємства Миколаївської ритуальна служба Михайлу Трофенюку та доповісти результати вже на наступному засіданні комісії. Також до народних обранців звернувся тренер із карате Анатолій Яковенко з проханням надати дозвіл на продовження договорів оренди нежитлових приміщень спортивних залів у загальноосвітніх школах номер 39 та 51. Цього разу у зверненні тренер збільшив термін пролонгації з 1 року до 2 років та 11 місяців. Чтобы было понятно, Кубок Украины сразу 42 призовых места. То есть мои спортсмены вот 460 раз становились чемпионами Украины. 460. 112 чемпионов Европы. То есть у меня есть спортсмены, которые чемпионы Японии, Европы. Я самый титулованный тренер на Украине. Звернення депутати підтримали одноголосно. Потім перейшли до розгляду питання щодо облаштування тротуарної мережі по вулиці Шосейній плавними з'їздами для маломобільних груп людей. Адже саме там знаходиться міський фізкультурно-оздоровчий клуб інвалідів. У нас штат наших посещення увеличується, колясочники увеличуються, і люди просто відмовляються від саморозвиття дальнейшого заняття спортом із-за того, що якщо ви знайдете якусь. Це питання передали на особистий контроль начальнику департаменту ЖКГ Андрію Пальку. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва завітали представники полтавських об'єднаних територіальних громад. На зустрічі сторони обговорили, як відбувається процес децентралізації в їх регіонах. Влада і фінанси повинні знаходитися на місцях, впевнені учасники дискусії. Саме в цьому вони вбачають основний принцип децентралізації. З цього випливає, що одним з найважливіших кроків у процесі виходу української економіки з кризи є створення якомога більшої кількості об'єднаних територіальних громад. Я дійсно вірю в те, що тільки об'єднавшись, тільки визначившись з лідерами на місцях, ми зможемо мати спроможну громаду і можемо мати спроможну Україну. Коли в Україні розпочалися децентралізаційні процеси, Миколаїв був серед аутсайдерів, в той час як деякі обласні центри вже мали чітко сформульовані перспективні плани. Деякі експерти пов'язують це з близькістю Миколаївської області до сусідньої держави, наслідком якої є недовіра до будь-яких об'єднувальних ініціатив. Набувши за 72 роки радянської влади, ми не можемо сприйняти жодних новацій, які пов'язані з новою державою унітарною, яка є Україна. Тобто люди дещо ще, скажімо так, гальмують. І це питання свідомості, це питання часу.
Тим не менш, у рейтингу областей за кількістю спроможних територіальних громад Миколаївщина посідає 10-ту позицію. Полтавщина трохи нижче, на 14-тій сходинці. Однак представники цього регіону запевнили, рейтинг не найголовніше. Головне – прогрес та якість власне територіальних об'єднань. Зуміли навколо нас об'єднати оцих всіх зацікавлених гравців на полі децентралізації. Сьогодні ми маємо 39 об'єднаних громад. У нас громади невеликі, але вони дуже фінансово спроможні. Спроможні фінансово і завдяки будучій ренті, і спроможні завдяки місцевому бізнесу. Фахівці дійшли висновку, що проблем багато в обох областях. Але якщо буде бажання та допомога держави, то децентралізація обов'язково закріпиться і принесе добробут як громадам, так і країні в цілому. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ну а ми продовжуємо наш випуск. На Миколаївщині виловлювали рибу, яка внесена до Червоної книги. Комерційна структура під виглядом промислового рибальництва займалась вилобом осетра, білуги, саврюги та камбали. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомляє Департамент захисту економіки Національної поліції України. Керівник приватного підприємства налагодив мережу збуту морської риби на території Миколаївської та Одеської областей. Через знайомих реалізаторів продавав її перевіреним клієнтам. Правоохоронці здійснили санкціоновані обшуки за місцем проживання фігурантів справи. Перевірив виплав засоби, що належать підприємцю. Вилучив рибацькі сітки та рибу – білугу, севрюгу, камбалу, катранів, калканів та осетрів. Вага деяких видів сягала 20 кілограмів. Окрім цього, правоохоронці вилучили 57 тисяч доларів та 25 тисяч гривень, чорнові записи, а також незареєстровану зброю. Офіційні коментарі в наступних випусках ТНМ. І до події на Сході. У зоні проведення антитерористичної операції бойовики активували позиції Збройних сил України майже за всіма напрямками, нехтуючи мінськими домовленостями. Про це повідомили у прес-центрі штабу АТО. Проросійські найманці активно обстрілювали українські позиції у передмісті Авдіївки та на підступах до Кам'янки, застосовуючи весь спектр піхотного озброєння. На Луганському напрямку ворог з мінометів біля Лозового, Труїзбинки та Кримського випустив загалом близько двох десятків мін. Підступи до низки населених пунктів противник обстрілював із піхотного озброєння. Зокрема, з гранатометів різних типів, оборонців Луганського, Лобачевого, Лопаскіного та Зайцевого. А зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів – захисників Малинового, Травневого, Жовтого, Новоолександрівки і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку окупанти неодноразово обстрілювали з гранатометів і стрілецької зброї оборонців Водяного і Гнутового. А біля Павлополя бойовики вели вогонь зі 120-мм мінометів та озброєння БМП. Також терористи здійснювали прицільні обстріли зі стрілецької зброї поблизу Мар'їнки та Красногорівки. У відповідь військовослужбовці Збройних сил України 13 разів застосовували зброю, яка не заборонена мінськими домовленостями. Під час ведення бойових дій один український боєць отримав поранення. Нині він перебуває у шпиталі. Також стали відомими деякі подробиці про бій поблизу Кримського, який відбувся 23 листопада. Все почалося з повідомлення спостережного пункту 23 листопада біля 7.50-8.00 про те, що він засік рух групи неопізнаної зі сторони терористів в кількості 10-12 чоловік. За словами українських військових, невідомі рухались в напрямку Бахмутської траси, намагаючись її перетнути. Захисники Луганщини зрозуміли, що це диверсійна група. Зав'язався бій, вони почали відходити, група почала переслідування. І безпосередньо на самій Бахмутській трасі, там далі від нашого спостережнього пункту, група переслідування потрапила в засідку. Внаслідок бою не обійшлося без втрат з боку Збройних сил України. Четверо військових загинули, троє дістали поранення. Ще один військовослужбовець потрапив у полон. Постраждалих вдалося врятувати та ушпиталити. Загиблі їхні і наші лежали весь час до наступного ранку. Вони нікого не евакуювали. Вони, все, що їм вдалося, це поранених своїх забрати, які більш-менш були в пристойному стані, і самі подолали відстань до безпечного місця, щоб їх там евакуювали в лікувальні заклади. Втім, попри втрати, цей бій, за словами українських військових, змусив окупантів поводитися не так нахабно, як раніше. Тепер до цієї місцевості терористи навіть не надсилають спостерігачів. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини.
А на базі Одеської військової академії з навчальної підготовки відбулися інструкторсько-методичні заняття. Учасники ознайомились з особливостями нової програми, нещодавно запровадженої у Збройних силах України. Далі наші колеги Стер Кабриз. До заходу, організованого колективом військової академії міста Одеса на базі Центру забезпечення навчального процесу цього закладу, окрім викладачів та інструкторів власної академії, також долучились викладачі військової кафедри Одеського національного екологічного університету, представники управління морської піхоти штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Ми проводимо заняття на 10 навчальних місцях. Ми проводимо заняття з тактичної підготовки, також навчальні місця, радіаційний, хімічний, біологічний захист, топографічна підготовка, інженерна підготовка, заняття зі зв'язку, де вивчаються сучасні засоби зв'язку, які прийняті на озброєнні Збройних силах України. Також будуть навчальне місце – це боротьба з танками противника. Далі передбачені заняття з вогневої підготовки, стрільба з різних видів стрілецької зброї. Також буде показова стрільба з бойових машин. Загалом заняття було розділено на 10 навчальних місць та 2 етапи – денний та нічний. Упродовж відведеного часу викладачі та курсанти академії представили учасникам особливості проведення занять з новачками військової справи – з тактичної, вогневої, топографічної, інженерної підготовок, захисту від радіаційного, хімічного і біологічного ураження, організації зв'язку, боротьби з бронетехнікою противника, тактичної медицини та евакуації поранених, поведінки на полі бою, розвідки. До підготовки курсантів нашої кафедри органи військового управління висувають такі ж вимоги, як і до підготовки решти курсантів вищих військових навчальних закладів. Тому сьогоднішня участь нашого викладацького складу у інструкторсько-методичному занятті є дуже важливою. Зараз заняття у самому розпалі, але ж зараз можна констатувати, що вони проходять з великою користю. Зараз органами військового управління ставляться вимоги з того, щоб базова загальновійськова підготовка відбувалася за єдиними принципами і підходами. Тому сьогоднішнє інструкторсько-методичне заняття, воно, повторюю, є дуже корисним. Продемонстровані зміни в програмі базової військової підготовки багато в чому базуються на актуальному бойовому досвіді, отриманому нашими воїнами на сході країни та на працюваннях армій наших партнерів провідних країн НАТО. Основна відмінність – безпосередня робота досвідчених інструкторів із малими у кілька осіб групами курсантів. Офіцер-керівник заняття лише організовує захід та контролює роботу інструкторів. Усі ці заняття повинні вплинути на якість підготовки і запровадження базової загальновійськової підготовки військової академії міста Одеса. Під час вступної кампанії 2018 року, яка закінчиться і почнеться з первинної військової професійної підготовки, ми повинні підготувати всіх інструкторів, які будуть проводити заняття з нашими курсантами нового набору. Планується, що курсанти академії опановуватимуть нову програму базової загальновійськової підготовки одразу ж після зарахування до вищого навчального закладу. Для чого до середини літа наступного року в навчальному закладі підготують необхідну кількість інструкторів. Курсанти старших курсів уже в якості інструкторів для своїх молодих товаришів під час практики і стажування у військах постійно вдосконалюватимуть свої знання та рівень методичної підготовки з викладання військових дисциплін. Тож після випуску офіцери академії володітимуть усім необхідним досвідом для організації занять з базової загальновійськової підготовки на нових місцях служби. Тож, це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!